8.30, час новин у студії для вас працює Наталія Кулик. Ватутінці просять повернути поліцію у місто. Зі слів місцевого жителя Володимира Ткаченка, нині на 17 тисяч ватутінців у поліцейському відділку три працівника, які приїздять із районного центру Звенигородки. Окрім Ватутіного, вони обслуговують і три сусідні села – Чечеркозівку, Юрківку та Стецівку. Це житель міста Ватутіна Володимир Ткаченко. Разом із іншими він звернувся до місцевої громадської ради з проханням повернути відділок поліції, який раніше був у місті. Наркоманія, хуліганство, ну все таке, та все, все це злочини проти людей, дебошири в громадському місці. А коли знали, що поліція всього за 100 метрів, раз і приїхали, а в цей момент з Звенигородки попробуй приїхати за 12-15 кілометрів. Там в одному місці, там в другому місці. Звичайно, це треба, щоб було своє відділення поліції. Тільки це може вирішити питання. Зі слів голови громадської ради Наталії Котик, у 2009 році відбулася реорганізація правоохоронної служби, і основний відділок перевели до Звенигородки. Нині громадська рада пропонує свої шляхи вирішення проблеми. Раніше у нас був свій відділок, у нас є прекрасне приміщення, воно обладнане, де можна там сміливо розмістити відділ поліції, і які б там працювали. Ну, але в зв'язку з укрупненням чи з, ну, не знаю, в зв'язку з чим, у нас такого відділку немає. У 2018 році, зі слів першого заступника міського голови Юрія Кубрявки, рівень злочинності у Ватутіному зріс. За 2018 рік 149 взагалі по місту. До них ще додається великої тяжкості правопорушення. Середньої тяжкості зросло на 17%. Навмисних вбивств двоє, злочини проти власності, ну це ті самі крадіжки, да, розбої, на 11%, аварії на 37%, угони на 72%. Ну, тобто по всіх показниках рівня злочинності йде постійне зростання. Речник головного управління Національної поліції області Дмитро Грищенко наводить іншу статистику злочинів у Ватутіному. Згідно нашої статистики, за 2017 рік було викрито 316 кримінальних правопорушень, в цьому році викрито 216 кримінальних правопорушень. Тобто про ріст поки я не можу стверджувати або говорити. Зі слів Дмитра Грищенка, поліцейського відділку у місті Ватутіна не передбачено. Під час створення Національної поліції постановою Кабінету міністрів було визначено, які відділи і відділення поліції створюються. Тут доцільніше було б звернутися до керівництва Національної поліції України з даними запитом, тому що керівник головного управління Національної поліції дане питання, скажімо так, це не в його компетенції вирішувати. Він може посприяти цьому, але створити своїм наказом він не може. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини. Скили лазіння, кросфіт та вправи самооборони. Так в національно-патріотичному таборі проводять осінні канікули черкаські школярі. Щодня підлітки здобувають нові навички та вміння. Як минув один день осінніх канікул в юнацькому корпусі, розкаже Юлія Наровкова. Дев'ятикласниці Вікторії Гилевич активно провести осінні канікули порадив однокласник. Найбільша школярка чекала заняття скелелазіння. Оцей день саме такий насищений, і лазертек буде. Ну там много чого буде, і мені все дуже подобається. Активно відпочиваєш, проводиш свій вільний час. Це круто. Активно проводити осінні канікули вирішив В'ячеслав Сотников. Мені дійсно подобається такий табір, тому що за ці два дні ми вже були в тих місцях, які мені дуже сподобалися. Це ми грали в настільні ігри. Я їх прям люблю. І от зараз на скалодромі лазили, це мені дуже сподобалось. Все, давай, відпускай зацепки, сміливіше. Слідкує за процесом інструктор В'ячеслав Полежайко. Є база, теорію, яку необхідно знати, аби пересуватися по скалі, цьому і навчаємо, без зайвих поглиблень у технічні прийоми. Саме базове і просте. Свого старшого сина до національно-патріотичного табору привела і черкащанка Олеся Теліженко. Він прийшов просто впевнений, задоволений. І я по ньому побачила, що все добре. Тому що коли він пригнічений, для мене це перший сигнал, що ні, не те. Він прийшов задоволений, сьогодні з такою охотою біг, переживав, щоб не спізнитися. І я думаю, що змалечку дітей треба привчати до
любові до своєї країни, до того, щоб розвивати себе. Дуже погано, коли дитину виховує вулиця, і тоді йде хуліганство, якась наркоманія і так далі. Завжди цей вільний час треба продуктивно заповнювати. Зі слів організатора табору Івана Хижняка, кожен день канікул різний за тематикою. Всього до табору записалося 27 дітей. На 5 днів у нас розписана програма. В перший день вони мають день побратимства, де вони знайомляться, грають в настільні ігри та кушають піцу, спілкуються з новими людьми, знайомляться. Другий день вони підкорюють вершини скалодрому. Завтра вони на третій день грають в лазертазі командами, індивідуально і, скажімо так, піднімають свій бойовий дух. Попереду у школярів день спорту, під час якого вони займатимуться кросфітом і самообороною, завершать осінні таборування школярі днем творчості. Юлія Наровкова, Сергій Єфімов. Новини. На цю мить у мене все. Більше новин о 13:30. Гарного вам дня і дякую, що з нами.